Матч пам'яті футболіста Степана Чубенка провели у Краматорську. Два роки тому 16-річного голкіпера місцевого клубу «Авангард» застрелили донецькі бойовики. Другий рік поспіль на честь Чубенка футбольні фани «Ультрас» та вуличні команди влаштовують змагання і запрошують грати бійців з передової. На матчі побували наші кореспонденти. Головний глядач вболівальних матчу – мама Степана Світлана Чубенко. Ви знаєте, я так рада, що у моєго сина є такі друзі. Вони настільки підтримували нас всі ці два роки. І вони перші, хто увіковічив його пам'ять. Це вони організували і провели, вважаю, на достатньо високому рівні перший турнір. Зараз проводять другий. Дуже тяжка для нас втрата, тому що він як член нашої сім'ї. На поле вийшли кількадесят футболістів. Серед них і друзі Степана, і команда бійців з передової. Турнір проходить, як і в минулому році, теж 8 команд. Регламент, ну, дві групи, по 4 команди розбиваємо. Виходять дві команди, полуфінал, ну і фінал граємо. Вот. Участие принимают в основном команды из Краматорска, есть одна команда из Константиновки. А так есть команда «Ультрас» Краматорские, пограничники, 81-я бригада, друзья Степы. Після гри армійці пообіцяли, наступного разу запросять зіграти ще й товаришів по службі із Сєвєродонецька та Маріуполя. У своїх силах впевнені. На жаль, тільки третє місце зайняла на чемпіонаті ВДВ з футболу, з міні-футболу. Зараз команда приймає участь в цих змаганнях. Маю надію, що ми, використовуючи потенціал краматорських команд, підвищимо також свій рівень. Та головне у цьому матчі, кажуть бійці, не перемога. Навіть по спостереженням суперники дійсно гарні команди. Навіть ті, що з дворів, як кажуть, самі себе заявили. Видно, що хлопці зіграні. Вони особисто, видно, що знали Степана. Для них це теж турнір не просто вдарить по м'ячу, це в пам'ять про свого товариша. Постійні учасники змагань – «Ультрас». І граємо в футбол всі люди з сектора нашого, з «Авангарда». Нет ні підставних ліс, нікого. Ми нікого спеціально не беремо, як би своїм колективом граємо. Маленька сім'я, так можна сказати. Саме в «Авангарді» свого часу грав Степан Чубенко. Хлопця застрелили у передмісті Донецька в липні 2014-го. За синьо-жовту стрічку на одязі та патріотичні висловлювання. Після того, як убили, відтяли голову, її повернули батькам майже через два роки. Убивць 16-річного хлопця, трьох бойовиків так званої ДНР, судитимуть заочно. Із Донецької області Юлія Михайлова, Сергій Молотков, Михайло Бакузов. Новини на Першому.